Змагалися учасники обласного чемпіонату в двох розділах – легкому та дозованому контактах. В обох категоріях по 16 золотих медалей виграли вихованці Хмельницької спортивної підготовчої міліційної школи «Самсон Право», чим здобули собі перемогу в двох командних заліках. На універсальних бійців у спортивній школі і роблять головну ставку, а ще навчають їх бути самостійними. Коли змагання відбуваються на рідному татамі, спортсмен сам на сам залишається із суперником. Тренерський склад і старші спортсмени школи зазвичай задіяні в суддівстві. Тож на підказку наставника та досвідчених товаришів розраховувати не доводиться. Нашим дітям ще тяжелее виступати на таких соревнованиях, особливо на наших місцевих соревнованиях, так як ми не можемо підійти, підказати, ми не можемо підійти, як-то направити спортсмена в определенне русло, щоб він став чемпіоном, тому що інші тренери со своими детьми, они как нянька возле этих деток и подсказывают, и морально поддерживают. Вот. Поэтому, когда мы выезжаем на другие соревнования, у нас, соответственно, результат может быть даже лучше, именно потому что я вижу, что ребенок делает какие-то ошибки в техническом действии, то могу направить, там, нанеси удары руками, там, наноси удары ногами, иди на сближение, произведи какой-то бросок. Команда зі Старокостянтинова до призової трійки не увійшла в жодному з двох розділів, та спортсмени показали гарний рівень спортивної підготовки. Они общие по двум результатам заняли четвертое командное место из 10. То есть у них довольно-таки неплохой тоже результат. 7 первых мест, 2 вторых места и 1 третье место. Уже в найближчий четвер наша команда в складі 20 спортсменів їде до Луцька. Там відбудеться міжнародний турнір з рукопашного та змішаних боїв. Нашу область представлять найкращі. Команда формировалась в первую очередь по всем результатам соревнований, которые сейчас были в ближайшее время, и по результатам рейтингов, которые были за 2015 год. То есть практически все наши рейтинговые спортсмены, которые заняли призовые места вот в 2015 году, они вошли в состав сборной для поездки в Луцк на международный турнир. На цих змаганнях наші спортсмени виступатимуть уперше. Прогнозують, там на них чекатиме зустріч з представниками Азербайджану, Білорусі та Польщі. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.